То вони пройшли через пекло війни на сході країни, як ніхто знає, що таке фронтові будні. Тепер повернулися до мирного життя і про все, що пережили у зоні бойових дій, вирішили розповісти у своїх піснях. У Львові стартував мистецько-соціальний проект «Пісні війни». Бійці АТО спільно з відомими виконавцями записують композиції, тексти, до яких вони створили буквально в окопах. Організатори кажуть, це не тільки популяризує фронтову творчість, але й допоможе бійцям пройти своєрідну психологічну реабілітацію. Все, тепер слухай наш варіант. А ну, давай. Давай, красташо. Це десантник зі Львова Богдан Ковальчин. Під час третьої хвилі мобілізації він пішов до війська добровольцем. Більше року відслужив снайпером. Ще на війні хлопець почав писати і співати власні пісні. Удома за них взялися професіонали. Ніхто краще цього не зробить, ніж самі бійці. От це по аналогії тих гуртів, які ми слухали, там російських і так далі, всі вони були військовими. Більшості своїй, і вони знали, про що вони співають. І хлопці по-іншому відносяться до таких речей. Пісню «Бог біля тебе» Богдана Ковальчина разом з ним виконав Арсен Мірзоян. До Дня захисника вітчизни вони презентують спільний кліп. Зриваєш руками уламки, заклеєні очі сльозами, ще крок до свободи, до слави, ще миті загояться рани. Спецназівець Олександр Рожко жартує, що воює ще з 80-х. Він ветеран Афганістану. Брав участь у кількох збройних конфліктах. Остання війна на сході України. От якраз в Афганістані я зрозумів, що пісня дуже сильно підтримує хлопців. Коли я приїжджав з виїздів, то хлопці скорше чекали, щоб я заграв на гітарі щось про таке, про Україну, про дім, чим щоб розповів, як там було на самому виїзді. І от якраз в Афганістані я зрозумів, що якраз пісня є моральною складовою любої армії. Проект «Пісні війни» має об'єднати не тільки колишніх бійців, але й відомих виконавців. Автори ідеї кажуть, уже записали кілька дуетів. Тут, напевно, легше, ніж з професійними музикантами, бо вони мають професійне відчуття, як вони хочуть ту пісню заспівати і подати. І вже там якісь такі технічні нюанси і тому подібне не настільки важливі, як емоції в тій музиці, яку ми робимо. Альбом мало би увійти порядка 15 пісень. Станом на зараз вже записано 5. От зараз ми презентуємо третій сингл, пісня «Бог біля тебе» у виконанні десантника Богдана Ковальчина і співака Арсена Мірзояна. До кінця року ще буде 2 або 3 сингли запущено. На запис кожної пісні, кажуть організатори проекту, йде кілька місяців, тож альбом з піснями війни планують презентувати лише наступного року. Степан Грицюк, Орест Мальку, Львів, Спецкор, 2+2.